Свою версію Революції Гідності та подій на Сході іспанцям розповіли українці. У Мадриді вони влаштували благодійну виставку-аукціон «Митці-воїнам». Наш проєкт називався «Ресу пор Україні», це «Молюсь за Україну», і він відбувався як чисто гуманітарна акція для збору коштів для допомоги госпіталям. Ну і в нас було дві, скажімо, таких основних задачі. Перша, ну це звичайно збір цих коштів, і друга, я вважаю, що не менш важлива, а можливо навіть і основна, це прорвати якусь інформаційну блокаду, ну яку ми бачили, що вона є в Європі і, зокрема, в Іспанії. На ситуацію в Україні іспанці дивляться крізь призму російської пропаганди. Вони переконані, владу у нашій країні захопили фашисти, розповідає пан Роман. Донести ж правдиву інформацію практично нереально. ЗМІ ігнорують. Більшість відмовилися навіть висвітлити виставку. Та попри байдужість журналістів, мистецький захід відвідали близько 2000 іспанців. Свої роботи їм презентував і рівненський фотохудожник Сергій Бусленко. На його світлинах уся історія Революції Гідності. Там є серія це з вогнем, а потім вже коли протилежна сторона намагалася загасити ці шини і цілу ніч поливали, а мороз був 17 градусів і там все покрилося льодом, таким кригою і... Ну, це дійсно вражало. І коли Кличко домовився за перемир'я з одного боку і з другого, і настала тиша така. І от як я якраз саме перший, саме перший я попав в ту нейтральну зону, де все ще не тронуто, всі ці маршрутки обгоріли, всі ці. Загалом у Мадриді було представлено роботи 30 українських художників та фотомитців. Одну із картин за 550 євро придбав аргентинський архітектор. Усі кошти підуть на потреби поранених бійців АТО. Продана картина, кошти перераховані, частково на них закуплені медикаменти для Рівненського госпіталю, частково там ці, зараз вони ще через банк проходять і будуть докуплені, там в мене є офіційний лист від пана Кльонова по тих ліках, які їм потрібні. Боротися із міфами, навіяними російською пропагандою, та розповідати іспанцям свою версію Революції Гідності за допомогою мистецтва українці будуть ще впродовж 2 місяців. Нині із Мадриду виставка переїхала до Барселони. В свою чергу очільник краю Сергій Рибачок обіцяє проінформувати про іспанське бачення українських подій з Міністерства закордонних справ України, аби останні також вжили заходів. Юлія Бубле, Віталій Гудилко, випуск новин.